Два чоловіки родом з Коломиї, один з Вознесенська, Братського та Миколаєва, вирішили об'єднатися та мандрувати Україною на мотоциклах. Зустрічаємо байкерів біля городища Дикий Сад. Це місце і буде відправною точкою. Ідея полягала в тому, щоб просто зробити такий мотопрохват Україною восени. Потім ми вже з'явилася у нашого друга ідея про те, що можна, в принципі, зробити такий гастромототур. Було прийнято рішення, будемо куштувати найсмачнішу страву західної кухонної культури. Будемо куштувати бограч, будемо тестувати його, будемо оцінювати його по своїй суб'єктивній системі. Ми себе називаємо також в цій справі журі-самозванці, бо ми самі себе назвали журі. Ми не підпорядковуємося ні якоїсь організації, то просто наша така чисто по фану наша подія. Андрій Берес називає це дружньою подорожю. То є пригода, тому що той маршрут, який у нас пролягає, він пролягає через такі горні перевали, горні хребти, що ми дорогу так обирали, що можливо десь нас застане мінус 3, мінус 5 і навіть можливо дощ зі снігом. Ми опиралися своїм вибором на ті місця, які хотілося б відвідати. По-друге, ми навмисно намагаємося обирати невеличкі дороги, не масові такі траси, де просто їхати і їхати. Ми будемо обирати маленькі дороги, можливо, навіть поміж селами. Дмитро Легкун родом з Коломиї, але працює і живе у Києві. Чоловік з Андрієм Берестом знайомий давно. В подібні подорожі на мотоциклі їде не вперше. Говорить, головне – мати гарний настрій. Основні речі – на холод, на дощ, ремкомплект мінімальний для мотоцикла, спальник, все. Зміст в тому, от в подорожі, да, тобто, що ти не можеш бути завжди готовий до всього. Тобто ти їдеш, маєш, ти розумієш взагалі, тобто, які можуть бути там обставини або якісь ситуації, да? Але ти не можеш до них бути на 100% готовий. І зміст в тому, щоб просто от вирішити це все по ходу діла, да? Тобто, там, мати мінімальну підготовку, розуміння, як, це, так, як з цією ситуацією діяти далі. І все. Тому якихось таких от планів надалеко ну, не треба згадувати. А якщо буде взагалі там дуже погано, то завжди можна або зупинитися і не їхати. Перед мандрівкою обов'язково перевіряються шини, гальма тощо. Заздалегідь друзі-байкери в одному із месенджерів створили чат, де обговорювали, хто які речі має з собою брати, аби розділити вагу на мотоциклі. У Андрія, наприклад, вага усіх речей складає 50 кілограмів. Кожна вага, кожна річ, вона має вагу. І в складних умовах на слизькій дорозі то може відігравати дуже важливу роль. Мотоекіпіровка достатньо важка, бо там захист. В мене декілька змійних штанів, які є з захистом, і то достатньо і об'ємно, і достатньо такою по масі своїй достатньо багато важить. Відправна точка – Миколаїв, далі – Західна Україна. Фінішують у Вознесенську. Сьогодні ми будемо десь на Причорномор'ї, завтра ми рушаємо на Вінницю. В тому боці ми ночуємо, після Вінниці ми відвідуємо Коломию, батьківщину наших хлопців. Там ми проводимо деякий час, потім ми рушаємо десь у бік Львова через Хмельницький, якщо я не, чи через Тернопіль, якщо я не помиляюся. У Львові теж ми якийсь час пробудемо і потім вже донизу через Закарпаття проїдемо вниз по мапі, якщо дивитися через Стрий, через Борислав. І спускаємось вже нижньою точкою, вже більш західно-південною частиною, вертаємось повз румуно-молдавського кордон і вже повертаємось до Вознесенська. Мандрівка розрахована на 10 днів – з 19 по 29 вересня. Ніна Булах, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.